Це вже майже 8. Та, 9 трамвай тепер тут їздить. Він колись ходив з вокзалу на вокзал, а тепер ходить за Марстинівської на Коновальця. Ми на вулиці Підвальній. От поруч Спенська церква. Але після Галича і навіть вірменів в неділю автомобілів значно менше. Дорога практично вільна. Тайві площа ринок. Ну, а це школа. А, на горі Михайлівська церква. Хто би що не казав, але черги в Реберні нема навіть неділю ввечері. Ну, тобто кілька людей стоїть при вході, але це не черга. Чергою це не назвеш. Тобто не знаю, чи ви чули, я чув, що оголошували, що насправді місця всередині є. Три великих столи точно є. Ось такий маркетинг з цією чергою. Ось бачите? Тут теж ввечері нарешті веселіше.
А що це за дерево квітне, я не знаю. Це нам Рінго-Рінго традиційно напише. Ми дуже вдячні, що вона завжди всі квіти, всі дерева нам називає. А от і любителі індійської їжі під'їхали. Та, цікаво, все більше іноземної мови чути. Польська, німецька, італійська, французька, англійська. Ну і ще є такі мови, які я не розумію, але теж якісь інакші. Дуже-дуже багато іноземців появилося у Львові останнім часом. Це вулиця Староєврейська.
це не я була. Будем чекать.